Минулого тижня в Закарпатській області традиційно розпочали моніторинг епідситуації із захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Із симптомами ГРВІ до закладів охорони здоров'я звернулося 2778 осіб. Показник захворюваності 221,5 нижче епідемічного порогу майже вдвічі. Серед числа захворілих 66% становлять діти до 17 років, ну і відповідно інші – це дорослі. Госпіталізації серед усіх захворілих потребувало 4%, і серед госпіталізованих, як і зазвичай, в інші періоди року переважають маленькі діти – це до 4 років. Вже МОЗ дозволила до використання вакцин проти грипу. Це є дві вакцини в Україні зареєстровані – ваксі-грип виробництва Франція та GC-флю виробництва Корея. Фахівці лабораторного центру проводять і моніторинг рівня захворюваності на кір. Наголошують, що близько 80% хворих – ті, хто не мав відповідного щеплення. На попередньому тижні в області зареєстровано 12 випадків кору. Захворювання реєструвалося на двох адміністративних територіях. Це є поодинокі випадки в Хуському та Виноградівському районах. З початку року зареєстровано 2338 осіб. Показник захворюваності становить 185,5 на 100 тисяч населення. Нагадуємо, що єдиним захистом від кору є щеплення. Зробити його можна безкоштовно в сімейних амбулаторіях чи щеплювальних пунктах.